Ашраф номер 11, вище над ними плеймейкер запорізької команди, 12 номер Жуніор. До речі, непогано виглядає Жуніор у цій зустрічі. Євген Пісоцький грає направо. Я не можу сказати, висловитися на користь. Це не на користь, адже здалося, що в обох епізодах арбітр зіграв чітко в контексті свята цієї професії. Субтитры сделал DimaTorzok.
надо, на поле выйдет Семенюк. Александр Семенюк, да. Який забив 40 м'ячів, вже 40 голів, і активів.